середині липня знову відвідали Качанівку, карантин, жодного великого екскурсійного автобусу не бачили. Люди відвідують родинами, маленькими компаніями. І цього разу ми зняли на відео помешкання, де можна зупинитись. Трохи далі я вам його покажу. Чи то господар змінився, чи косу купили нову. Вся Качанівка підстрижена. Там, де раніше були хащі, зараз прям все під нуль. Раніше була кропива в мій зріст, зараз все прям так гарненько, чистенько. Ось тут були ромашки, тепер підстригли. Ну, теж непогано. Прогулялись парком, великим колом. Намагались взяти екскурсію по замку, але тут лише комплексне обслуговування. Екскурсовод ходить чи малим колом, чи великим колом. Окремо по замку такого немає. Озера чомусь завжди вже цвітуть в цей час. Вода мутна, в них не купаються. І риби, я так розумію, небагато, бо рибалок теж обмаль. Але поряд є озеро в селі, воно на вході в саму Качанівку. Там вода чиста, є пляж, всі купаються, і ми теж ходили туди купатись. Могила Честахівського. Також на території парку, кого знаходили після Великої Вітчизняної війни, поховання, теж переховували ось в цю могилу. На головній алеї була могила льотчика, героя тоді ще Совєтського Союзу, але його теж перепоховали. До Галявини Зірки дорога. Це галявина, від Великої Ялини відходить 5 доріг. Вона так по формі нагадує зірку. Ось попереду ялина ця велика. Кукурудза, поле без кордонів, монопосадки, як не потрібно робити. Шлях до церкви Георгіївської. У господарів була своя церква, власна. Ось така дорога, старі каштани, вже майже корчі. Службове приміщення мені дуже нагадує Прованс. Можна картини малювати. Теж могли обрати собі цивілізований шлях і жити не гірше, ніж Прованс. Але, на жаль, кожен раз кудись не туди звертаємо. З'явився дитячий майданчик. Мені він недоречний. Не знаю, це, власне, виключно моя думка. Сільські діти до ночі тут бавились. О, швиденько пишіть телефон, бачите, можна ще й підробити офіціантам. Кафе пристойне, можна замовляти їжу, якщо ви тут не маєте помешкання. Святкують дні народження, теж те, що ми бачили. Не знаю, що до весілля, але от день народження прямо в кафе в якомусь році було. Так, нічого не змінилося, попили каву. Кава так собі. Ну, мені важко входити щодо кави. Також відвідали сам замок. 15 гривень всього лиш вхід. Взагалі смішна ціна. Як, до речі, і на всі послуги Качанівки.
на першому поверсі була виставка робіт російського художника якогось з Саратова. Яке він відношення має до Кичинівки, я не зрозуміла, тому так поверхнево пройшлися. Так, заворожує з вікна вигляд. Це щось. Які шикарні сходи. Як робили. На століття. Скільки раз бачу, стільки разів дивуюсь. На цей балкончик не дозволяють виходити, тому так трохи зняла на порозі. Мабуть, його бережуть виключно для кіношників. Ось помешкання справа і зліва, в яких можна винаймати житло. Граф Румянцев-Задунайський. Це перший господар Кичинівки. Він відбудував перший поверх. Далі ось родина Тарновських, які володіли Кичинівкою 70 років, вони вже перебудовували. І під час їх господарювання Кичинівка була справжнім таким осередком творчим. Дуже багато хто відвідував Кичинівку. Це Тарновський молодший. Його дружина. От подивіться на ці обличчя. Такі розумні якісь. Який він модний тут. Останній портрет вже хворого Тарновського перед смертю. Це Харитоненко, цукровий магнат з онуком. Онук після революції, міграції наклав на себе руки, вчинив самогубство. Все, що пам'ятаю. Останні роки, як садибу націоналізували, її володіла Олена Харитоненко. Ось це Павло Харитоненко, на депутата мені схожий. Так на обличчі прямо написано «Життя вдалося». Так от, Олена Харитоненко та Михайло Олів. Коли у них було весілля в Кичинівці, то від самого палацу до церкви дорога була вся засипана цукром. Це символізувало, що їх подружнє життя буде солодким. Це обидві доньки Харитоненко. І потім цю традицію відродили. І дуже багато весіль в Кичинівці. Це гарний знак. Олена Павлівна Харитоненка. Урусов. 1900-й. Це вже фотографії. Тарновський старший, 1900-й, а 1850-й. Їдальня, рояль. Раніше дозволяли грати на роялі, не знаю, як зараз. Я, на жаль, не вмію. Ще одноповерхова Кичинівка. Перша половина 19 століття.
Так виглядали руїни. Точно 12-та година, ще й вірно йдуть. Це кімната-ліхтарик. В ній 3 літа жив петербурзький етнічний німець Штернберг. Але навчався в Петербурзі і був другом Тараса Григоровича Шевченка. А ще Тарновський був його спонсором. Тобто він міг малювати і жити потім в Києві. То йому на творчість давались кошти певні. Зараз бачите, там інтимний скверик називається. А це вікна такого еркеру. Багато робіт з... Ось, наприклад, зараз буде ярмарок в Ічні. Цікава робота. Ярмарка в Ічні, 1836 рік. Штернберг. І зверху ярмарок в Україні. Сходи на дах. Білка. Далі. Ялта з моря. 1883 рік. Лагоріо. Гоголь навчався разом з Тарновським-старшим в Ніжинському університеті. Можливо, тоді його і запросили до Качанівки. Точно відомо, що він відвідував її не менше 2 разів. Про це писала Тарновська своєму сину в листі, що Гоголь має заїхати по дорозі в Одесу. Що вже він у них гостював, читав свої твори Тараса Бульбу на родинних вечерях. І вони чекають його знову. Ілюстрації до поеми «Мертві душі» художник Агін. Він помер в Качанівці, його утримували до кінця життя. Похований десь поруч з Качанівкою.
зал присвячений Шевченка, етнічний одяг, який малював на картині ось з Катериною. Далі там ще його листи. Намагалась прочитати, так, писав російською. Запорожці пишуть листа турецькому султану. Ілля Юхимович Репін писав цю картину 12 років. Приїхав Репін в Качанівку подивитись на колекцію старожитностей Василя Васильовича Тарновського. Тобто у того було багато речей, таких музейних експонатів, як ми б зараз сказали, які потім ввійшли в картину. І ось всі ці ескізи теж малював Репін в Качанівці. 300 замальовок зробив Репін, перебуваючи в Качанівці впродовж 2 місяців. В картині також і господаря намалював там козаком, ще багатьох своїх друзів. Складна робота, багатофігурна, така вся продумана, прописана. Перший закінчений ескіз Репін подарував другу, а той продав Третьякову. Тобто в Третьяківській галереї теж є ця картина, один з її ескізів. Перший варіант картини зберігається в Петербурзі, другий – в Харкові. Ще Репін писав портрети Тарновського молодшого біля гармати. Він зберігається в Сумському музеї. Це другий варіант, незакінчений, який в Харкові зберігається в художньому музеї. Цікаво. Багато разів була в Харкові, але цей музей саме я не відвідувала. Автопортрет Репіна. Погода трохи погіршилась на наступний день. Ось прямо напроти замка ці будівлі флігелі, в них житло. Зараз буду показувати на 2-му поверсі таке вікно кругле. 500 коштує на 4. Є ванна і туалет. Два ліжка 320. Тут наче красивіше. 500 на 2 без туалету. Умови на 1-му поверсі. А тут і туалет, і душ общий. Оці 4 кімнатки, і верх 3, і 4 кімнатки верх. Це за 500, за 3. За кімнатку. Ну, хто один прийде. Подорожуйте Україною, відвідуйте Качанівку. Всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.